Основні джерела надходжень у бюджет Дзвинянської ОТГ – податки та рента за нафту і газ. Крім того, за словами голови громади Миколи Волочія, заробляють тут і оренду і землі. Зокрема, встановлюють сонячні батареї. Ми вже маємо 5 гектарів, які вже на виході, практично договір заключили, вже є всі дозвола, люди починають встановлювати. Далі перспектива ще 15 гектарів. Крім того, ми маємо ще 2 ділянки під рекреацію, одну ділянку на 7 гектарів дзвинячі і ще 15 гектарів на вирощування аптечних трав. Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук розповідає, що за минулий рік громада перевиконала план на 25%. Важливий момент про те, що сьогодні в громаду надходить рентна плата за видобутку нафти і газ, і це є ресурс, який появився зовсім буквально недавно, і він дозволяє додатково отримувати ті розрахунки, що ми не бачили або не змогли спрогнозувати на початок утворення цієї громади. І фактично ми говоримо про фінансову достатність забезпечення тих видатків, які сьогодні є. Ми говоримо про ресурс в частині бюджету розвитку інфраструктурної субвенції, яку громада надходить і добре використовує щодо розвитку інфраструктури соціальних об'єктів. І ми можемо говорити про те, що в майбутньому ця громада дозволить говорити про ті перспективи стратегічного розвитку, які сьогодні вона заклала. При ОТГ діє молодіжна рада. Її голова Богдана Безпалько розповідає, що в листопаді ініціативна група подала проєкт на створення молодіжного простору на основі бібліотек у селі Космач. Їхній проєкт потрапив до десятки кращих із понад сотні. Люди зможуть прийти, взяти книгу, принести книгу, помінятися книгою, тобто поділитися своєю любимою літературою. Також це буде і розважальний центр, де буде придбано тенісний стіл. Також для менших наших мешканців буде придбано набір Ардуїно. У селі Розсільне за півтори року зробили освітлення майже всього села. Також облаштовують ліцей, в якому навчається 340 учнів. За словами директора Розсільнянського ліцею Ярослава Береговського, цьогоріч тут буде 2 перших класи, 35 першокласників, тож зараз доробляють новий клас. В другому корпусі навчального закладу перекривають дах. Цього року в ліцеї зробили нові ігровий та спортивний майданчик, а за субвенції з держбюджету зробили дорогу біля навчального закладу. В перспективі перекриття даху корпусу номер 1, тому що вже теж вік йому потребує. Одна з найбільших проблем нашого населеного пункту – це є відсутність дитячого садочку. Правда, вже громада проект дитячого садочку виготовила, і в перспективі буде йти будівництво нового дитячого садочку. Центром громади стало село Дзвиняч. 5 років тому тут розпочали будівництво дитячого садку. За словами голови Дзвинячської ОТГ Миколи Волочія, за весь час витратили понад 4 мільйони гривень, півтора з яких – кошти ОТГ. Також до фінансування долучився районний та обласний бюджети. Ясла-садок облаштували в колишньому будинку культури. За словами директора закладу Івани Михайленко, садок запрацював минулого року. Заклад сучасний, обладнаний всім сучасним обладнанням, обладнаний 3 групи функціонує, в якій відвідують 71 дитинка. Наш заклад відвідують дітки не тільки з Дзвиняча, а з Росільної і з Космача. Працюють 22 працівників. За словами головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Дзвинянський центр первинної медико-санітарної допомоги» Романа Зінича, населення громади майже 8 тисяч людей, понад 1500 з них – діти. Їх обслуговують 2 амбулаторії та 2 ФАПи. Тут роблять вакцинацію і надають першу допомогу. Є 2 машини швидкої допомоги. Особливістю закладу є басейн. З його допомогою медики поповнюють свій бюджет. Заможні, то по 50 гривень за годину плавання басейн. І там, відповідно, сауна є, якщо хочуть додатково. Так що ми заробили десь порядку 56-58 тисяч гривень. І зараз Микола Степанович нам дозволить ці гроші використати для косметичного ремонту басейну. Зараз побачите, що ми зробили вже, що робимо ще. І для матеріального забезпечення, бо там необхідно буде закупити хімерагенти для води, щоб вона не закисала, не затопляла. І, відповідно, інші ці. Нагадаю, що Дзвинянська ОТГ, до складу якої входять 4 села – Дзвиняч, Космач, Розсільне та Міжгір'я – існує півтора року. Її бюджет становить 44 мільйони гривень, з них 9,5 – власних надходжень. Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.